Нацвинтер без штучних квітів. У Дніпрі пластикова атрибутика під забороною четвертий рік. Утім, напередодні поминальних днів нею продовжують торгувати. Шукати порушників у рейд вийшли комунальники разом із нашими журналістами. Скільки протоколів виписали та чи не стимуть містяни цьогоріч штучні оберемки на кладовище, розкаже Марина Положай. Чому ви порушуєте? Поспіхом і жужмом складає поминальні квіти до торби Надія Іванівна. Їй 65 років. Зізнається, вирішила продати минулорічні залишки. Документів на товар і дозволу на торгівлю жінка не має. Та каже, займатися таким нелегальним бізнесом вимушена, бо ніде не беруть на роботу. Я пенсіонерка, в мене 2000. От я хочу зуби вставити, мене нету на зуби забрати. Мост треснув, видите. І верхній треснув, і нижній треснув. Та ну які документи, дівчинка? Ну це ж там тих 50 штучок буде я документ. А вони ж лежали, думаю, винесу. Скоро ж пас, провода допродаю. Та продати пенсіонерка нічого не встигла й одразу сховала товар. Відтак відбулася лише попередженням. Іди відсюди. А ось ця жінка продає поминальні оберемки на вулиці Інженерній. Тут і букети, і вінки, і корзини, на будь-який смак і гаманець. Та дозволу на все це. Мене немає собі документів. Ми вимушені будемо викликати поліцію. Окрім поліції, довелося викликати і власника штучних квітів. Сама жінка зізнається, вона лише продавчиня. Мовляв, торгує третій день і своєї вини не визнає. Всю життя торгуємо. Це... Взагалі-то ярмарка яка-то, вона в течение місяця проїздить. Не ви це придумали, не ви це відміняєте. Прийде закон від президента не торгувати, не будемо торгувати. Все. Та заборона у Дніпрі існує давно. Продавати на вулиці з рук незаконно, пояснюють інспектори. Рішення міської ради про просто заборону видачі договорів на виносну торгівлю, а саме штучними квітами. І за це є 152 стаття КУПАП, яка несе за собою від 25 до 80 необлагаємих мінімумів налогів на громадян, які порушують правила. Вони займають певну територію, на яку необхідно дозвіл. На даний момент цього дозволу немає, є адміністративний протокол. Інспектори кажуть, напередодні поминальних днів точок стихійної торгівлі буде більше. Та от попиту на мертві квіти серед покупців зараз немає. Ну, мені подобається. А чим не подобається? То нарушають екологію? Ну, вони ж токсичні, вроді би. Так. Я вважаю, що живі є живі. Вони вредні для окружаючої середи. Я вважаю, що краще живі цвіти. Це підтверджують і екологи. Олексій Міхеєв пояснює, більшість штучних квітів зроблені з пластику, що є шкідливим для природи. Такі матеріали розкладаються дуже повільно, дуже довго. Це сотні років. З якими стадіями йде цей розклад у хімічному плані, ще невідомо до кінця. При згоранні такі матеріали пластикові дають цілий букет отруйних вихлопів в атмосферу. Це повітря, яке ми дихаємо. Тож фахівці закликають відмовитися від пластикової атрибутики на поминальні дні і замінити їх на сухоцвіти або живі квіти. Інспектори ж звітують, за останні два тижні склали вже 6 протоколів і продовжать рейди ще протягом 2 тижнів. Марина Положай, Катерина Забиринник, Олександр Довгань. Деталі.